про НАТО, яке готується до війни з Росією. Не тільки про це ми зараз детальніше будемо говорити з гостем у нашій студії. Це Олег Саакян, політолог. Вітаємо вас. Вітаю. Про озброєння. Мені здається, що вже весь світ зрозумів, що потрібно дати, що потрібно дати і що потрібно дати було вже. Увага, запитання. Шановні знатоки, коли світ перестане цідити оцю цистерну військової допомоги нам по краплі? От коли вони зрозуміють, що по краплі це не працює, відрізати хвіст шматочками – це не рятувати собачку? Ну, відповіді декілька. Або в день української перемоги, або в момент, коли розпочнеться повномасштабна глобальна війна, і відповідно театрів бойових дій в Європі стане декілька, або ще якась приблизно такого рівня подія. До цього моменту, до останнього моменту війни, все одно в Європі будуть залишатися крихти, нехай залишки, але тим не менш у цього ескалаційного страху. Це частина європейської культури. Ми можемо подивитися, як відбувалася Друга світова війна, як в цьому проміжку війни, які відбувалися, проходили з реакціями в Європі, як вони відбувалися луною. Це завжди було так. І очікувати, що зараз ця ситуація зміниться, було би самообманом. З приводу підтримки України і так еволюція відбувається. І ми бачимо, що в тій же Німеччині не так давно було знайдено поклади вкрай дефіцитного ресурсу. І зараз ми бачимо, що, судячи з цього, почали його таки видобувати. Цей ресурс називається рішучість. Майже. Ну, сміливість. Так. З України його експортували до цього, зазвичай, в Європу. Зараз в Німеччині, правда, поки що порції невеличкі, тому вистачає тільки Шольцу і найближчим до нього оточенню. Але, тим не менш, позиція Німеччини за останні півроку вкрай змінилася. Ми бачимо цю еволюцію. Франція займає більш рішучу позицію так само і по нарощенню снарядів по ракетах. Але є об'єктивні внутрішні політичні ліміти. Десь побудовані на страху, десь на культурі, а десь електорально. Тауруси в Німеччині. Зокрема, це електоральна історія. Довгий час німецькі еліти переконували німецьке суспільство, що не потрібно ескалювати. З Росією, не дай Боже, стикнутися, воювати. І добилися того, що більшість суспільства в Німеччині підтримує Україну, але при цьому рівно та сама більшість говорить про те, що тауруси давати Україні це занадто. Тепер ситуація, якщо тауруси дають Україні, той, хто це зробить, він бере на себе негатив більшої частини виборців. І плюс до цього альтернатива для Німеччини, яка більше 20% зараз має підтримки, фактично є другою по популярності політичною силою, антиукраїнська, проросійська, вона одразу ж реагує на що? Навіщо нам потрібні тауруси? Удари по Кримському мосту, по Керченському мосту. Тільки Україна б'є по ньому, вони кажуть, а тепер це нас наблизило до протистояння з Росією, з'являються відеоролики, що німецьким дітям потрібно готуватися йти воювати з Росією, і той, хто дав Україні тауруси, ледь не оголосив війну Росії. Росія ж само собою це підтримує гучними тезами на німецьку аудиторію через свої лобі. Тому німеччини чудово розуміють, дати Україні тауруси напряму зараз, це фактично стати політичним трупом, хто прийме це рішення, і дати карт-бланш проросійським силам перед виборами в Німеччині для того, щоб виграти додаткових виборців. Коли сказали про еволюцію, мені одразу ж згадуються уроки біології, тому що еволюція йшла настільки повільно чи настільки швидко, що вимерли динозаври. А від тих прадавніх часів залишилися лише кістепері риби і акули. Ну, власне, щоб не довелося так, щоб повмирають всі ті, хто мають вижити. І я тут зараз додам інформацію. Стало відомо, що Служба безпеки України відкрила справу через падіння Іл-76 у Білгородській області. Про це повідомляє прес-служба СБУ у хвантарі РБК «Україна». Наразі там проводять комплекс заходів для з'ясування всіх обставин падіння літака. Стежимо за розвитком подій тут. Пане Олеже, повертаючись до таурусів, там же ж є наче... Як це? Вихід є. Британці запропонували. Так, купити. Давайте ми купимо ваші тауруси, так, а наші Storm Shadow передамо Україні. Але і тут щось козу водять. Здається, тиждень вже у них розмови, перемовини тривають. Ну, здавалося б, що, чого тут такого складного можна знайти? Це все одно, що я такий, Олеже, я куплю у тебе, а ви такий, так, продаю. Така то сума. Все, я купую і далі своє даю Олені. Ну, тобто, це швидко, це ж комунікація. Але це трохи не такий ринок. Але в мене в родині кажуть, не продавай, ми проти. Розумієте? І те виборець. Навіть британцям. Німецький виборець, який говорить про те, що тауруси давати ні. А зрозуміло, це знімає другу частину проблеми. Те, що альтернатива зможе скористатися тим, що це ледь не оголошення війни Росії, всю цю от багадільню пропагандистську, яку розведуть. Але тим не менш першу частину електоральну це не знімає, тому що всі розуміють, що Британія для того, щоб дати Україні. Тому зараз німецькі еліти активно працюють, зокрема, над тим, щоб змінити цю ситуацію і тепер переконати в зворотній бік німецьке суспільство в тому, що ні, потрібно давати Україні зброю, потрібно нарощувати. І ми бачимо цей поступ, як він відбувається. І на певній межі,
коли суспільні настрої впадуть, скажімо, нижче ватерлінії, динаміка достатньо хороша. Я думаю, що німецькі еліт скажуть, ну а тепер ми Таурус даємо Британії, не Британії, Україні. Це лише бухгалтерська проводка, яким чином зробити цей крок. Інша справа, що вони ще не готові на нього наважитись, хоча вже дуже близькі. І я думаю, що це питання вже зрушило з мертвої точки, і принципове рішення по Таурусу, в принципі, прийнято. Я бачу, як німецькі еліти вже готують основу для того рішення, яке вони прийняли, на яке вони просто наважитися поки не можуть. Слухайте, ну оця історія, коли ми бачимо, що готують, умовно кажучи, основу, потім лобі політичне, економічне, а далі електоральне, воно суттєво затягує час. Безумовно. І питання в тому, що зараз час іде на лік, іде на життя. Не хронологія, а життя. І маємо розуміти, що в Росії теж, яка перевела свою економіку на військові рейки, вона, звісно, економічний їхній ресурс не є безлімітний, але тим не менше, до якого? До 26-го року аналітики кажуть, що вони налегесенько можуть виробляти абсолютно все те, що виробляють зараз. Їсти не будуть, яєць у них не буде, але, власне, болванки і порохід у них обов'язково будуть. І тут величезне питання, а коли ж, врешті, який з пакетів санкцій, нарешті, буде тим пакетом, який задушить ту Росію? Знову додам песимізму. Ніякий, да? Тобто завжди вони продіряють. Не буде такого, взагалі, пакету санкцій, який здатен Росію взяти задушити. Навіть якщо ми зараз побачили би тотальне ембарго по Росії, то все одно його ефект був би відтермінований. Ми живемо в 21 столітті, глобальній економіці. Росія – дуже примітивна економіка, не глобалізована, яка живе на експорті сировини вуглеводнів. Є ціла низка країн, які готові їх купувати зі знижками від Росії. Їх рівень життя в країні дозволяє їм дендрофікальним чином підтримувати функціонування своєї економіки і своєї політичної системи. Відповідно, все це на сьогодні впливає, зашмуж затягує, але воно не вб'є. Більш того, в нас недооцінюють санкції з іншого боку. Говорять, от Росія випускала стільки-то ракет, а тепер санкціям випускає стільки-то ракет, що не набагато менше, ніж було до санкцій. А якби не було санкцій, сьогоднішньому, скільки би Росія виробляла би ракет, наскільки вони би наростили би це виробництво? А наскільки вони би могли би зараз себе вальяжніше почувати? Тут ще питання, що як мають діяти санкції? Вони ж теж такі, знаєте, розтягнені в часі для того, щоб в тому пакеті можна було дірку зробити пальчиком і подихати. Завжди. І це спеціально виглядає так, щоб... Ну, не здихайте ще трохи. От ще будь ласка... Ну, є дірки, санкції, які теж треба перекривати, а їх багато. Задача санкцій – це знекровлювати, але не вбити. Дивимось на Іран. Існує собі під санкціями доволі давно Північна Корея. Так само існує достатньо давно. Більш того, обидві країни, одна має ядерну зброю, інша на межі утримання ядерної зброї, мають ракетні і інші технології. Весь досвід 20-21 століття нам показує, санкції не вбивають. Санкції можуть бути одним з механізмів, який знекровлює, який дає мультиплікатор для всіх інших кроків, але який не є самодостатнім. І тому, коли говорять, що будуть якісь смертельні санкції, або зараз на Заході, якщо б наважилися, де, по-перше, не наважиться, а по-друге, не існує просто таких санкцій. До будь-яких санкцій можна адаптуватися. Треба розуміти, що це за інструмент і який його максимум. Працювати над тим, щоб весь час залатувати дірки і весь час посилювати ним тиск. Але не санкціями перемагають у війні. Про гроші і допомогу Україні. От знову повертаємось до Шольца. Не те, щоб він у нас хедлайнер, але якось багато поназаявляв. Він ж закликав збільшити допомогу Україні. Сказав, що передбачена ця грошова допомога від ЄС недостатня. А хто його не послухається? Ну, от на вашу думку. У Європейському Союзі. Окрім Орбана, мабуть. Секундочку, не потрібно тут забігати наперед. Ну там чекаємо 29 січня, так. Почекаю, тут уже не треба нічого чекати, в принципі. Очільниця МЗС Фінляндії Ліна Валтонен впевнена, що Орбан, оскільки він надіслав їм позитивний сигнал, таки підтримує на саміті 1 лютого ці 50 мільярдів євро фінпідтримки для України і не буде їх блокувати. Але навіть ці 50, я так розумію, зі слів Шольца не буде достатньо. 29 число, вангую. Орбан, приблизно так, як і Фіцо перед зустрічю з своїм українським візаві Шмигалем, говорив про те, що Україна не суб'єкт, штати керували, території не повернуть. А потім на зустрічі виявилося, що як зайчик підписав абсолютно все, що мало бути підписане. З Орбаном буде так само, надування щік. Він скаже, що Україна йому щось пообіцяла, що Україна взяла відповідальність. І він, як же з доброї волі, через те, що Україна продемонструвала конструктивність і сподівається на те, що Україна буде виконувати, буде захищати права угорськомовного населення і все-все-все оце інше і так далі,
А через це він зараз так уже і бути підтримує. Але це буде гра на публіку для своєї аудиторії. Зрозуміло, що він буде це підтримувати. У Орбана відчули, що тренд змінився. Вони перебрали. Як в 21, вони взяли 22 бали. І на сьогодні для нього ситуація докорінно змінилася. Презумпція того, що не потрібно давити на Угорщину, а треба якось домовлятися, вона змінилася на презумпцію, що потрібно зробити публічну порку, щоб ніхто інший потім не користався прецедентом Угорщини. Ніякий Фіцо, ніхто інший. І через це тренд кардинально змінився. І Орбан зараз навпаки налаштований на те, щоб демонструвати свою конструктивність, зберігаючи при цьому, звісно, весь цей ідеологічний фльор, але тим не менш не дратувати Європейський Союз до виборів європейських. Бо в наступному, скликанні Євро можлива ситуація для нього дещо інакша. Принаймні, це буде розкладка карт трішки інша, в якій можна знову почати грати. Але до моменту цих виборів зараз налаштовані вкрай рішуче, і він не хоче цей гнів на собі відчути. Бо 7 статтю 2 частину з блокування можливості Угорщини приймати участь в прийнятті європейських рішень вже на сьогоднішній день Європейського Союзу зняли зі стінки, не просто її протерли від пилу, але й спробували потестували, чи не стріляє ця рушниця. Налаштовані вкрай рішуче. І Орбана це чудово розуміють. Новий прагматизм. Почекай, є про стоп-слово. Можна? Яке стоп-слово сказав Денис Шмигаль Фіцо на зустрічі, що Фіцо почав говорити правильні речі, що, в принципі, то він і не проти, щоб Україна купувала зброю, снаряди і все це решта в словацького бізнесу, і нічого він блокувати не буде, і нормальна Україна країна, ніяких претензій до неї немає. Вилікувався. Я думаю, що стоп-словом для Фіцо був Орбан, а для Орбана був Ердоган, який до цього прийняв рішення, звернувся до парламенту і проголосували. Стоп Ердоган, так? Так, от там є така квазі-диктаторська матрьошка цих транзитних напівдемократичних режимів, в яких один дивиться на іншого. І зараз те, що відбувається з Орбаном, це є прикладом для Фіцо. І він же ж так само розуміє, що Орбан зараз на пательні смажиться і підпригує, просто щоб не обпектися. І це фактично зіграло свою роль. І в Європі це чудово розуміють. Тобто, фактично, значить, завдячуючи рішенню турецького парламенту і Ердогану у тому числі, ми зняли проблему Фіцо і, ймовірно, знімемо завдяки всьому цьому, про що ми щойно говорили, проблему Орбана. Не завдяки йому, але він став спусковим гачком. А для Орбана, подивіться, як змінилася його позиція, тільки Туреччина прийняла це рішення, як одразу ж він же телефонував і розповідав, що він підтримує. Він звернувся до парламенту, що невідкладно прийняти рішення по прийняттю Швеції в НАТО. Прямо впродовж 24 годин людину як підмінили. Тому що залишився сам на сам. А Орбан чудово розуміє свою вагу. Він може торгувати собою як токсичним активом, робити брудну роботу для інших. І саме так часто Угорщина і використовувала свій статус. Коли Угорщина казала на щось «ні», дуже часто це було не угорське «ні», а це було ні від імені більших гравців, які просто політично не хотіли чи не могли собі дозволити його сказати гучно. Але як тільки опинився сам на сам і є презумпція всіх інших так, то виявляється, що вага Угорщини не така вже й велика, і виторгувати більше на сьогодні Орбану вже не вдавалося б. А яка роль і вага Туреччини сьогодні? Тому що от готується до прийому лідерів Ірану і Росії, зокрема візит президента Ірану Раїсі, який був відкладений через теракт у Кермані, він от уже відбувся, тепер чекають так на результат. Ось цього. Значить, 12 лютого повинен Путін приїхати на зустріч. От яка роль сьогодні у Туреччини? По Ірану там, знову ж таки, заяви забезпечити безпеку на Близькому Сході, в тому числі в районі сектору Газа. Ну, як один і другий можуть забезпечити безпеку, це окреме питання. Але все ж таки на Туреччині. От яку роль сьогодні перебирає вона? Та сама, яка і в російсько-українській війні. Туреччина зараз зайняла жорсткі антиізраїльські позиції в риториці. Ердоган осідлав цю тему повністю. Її максимально капіталізує електорально. Але при цьому товарообіг з Ізраїлем зараз зріс безпрецедентними темпами. Нічого не нагадує. Туреччина, яка територіальна цілісність України є священною, Крим виключно український, але товарообіг з Російською Федерацією зростає. Туреччина займає абсолютно прагматичну позицію балансування між різними регіональними гравцями, тим самим забезпечуючи свій рівень регіонального лідера і намагається скористатися цим своїм положенням для того, щоб бути посередником. Вони займають на словах жорстку позицію, але при цьому ведуть м'яку дипломатію і намагаються зберегти контакти і наростити їх з обома і всіма сторонами. Це продати Сполученим Штатам, продати Європейському Союзу як тих, хто
вхожий і має змогу спілкуватися з тими, з ким не може напряму Сполучені Штати Європа, наприклад, з Іраном. Те, що вони можуть підтримати цей діалог і конвертувати свій рівень довіри в перемовинах в довіру потім до західних гравців. Це роль посередника, яку намагається зайняти Туреччина. Тому менше дивимося на слова, більше дивимося за руками. Продовжимо тему. Іранські дрони, які запускають російські військові, вбивають мирних українців. Росія співпрацює з Іраном, який визнаний спонсор тероризму. Власне, це заява постпреда Ізраїлю при ООН на засіданні Ради безпеки. Як усі ми знаємо, іранські дрони використовуються Росією для вбивства мирних громадян в Україні. Іранський терор досягне всіх нас. Кожен із нас це знає. Навіть Росія, яка співпрацює з Іраном. Гілад Ердан, постійний представник Ізраїлю при ООН. Ці слова Ердогана стали відповіддю на слова Лаврова про те, що, цитую, «Захід підштовхує своїми поставками зброї в Україну». Продовження війни з Росією. Тоді ж російський посадовець заявив, що країни-партнери повинні перестати допомагати Україні воювати з Росією. Ну, власне, не Ердогана, звісно, а Ердана. Розуміємо, так, що так, це так. Поспред Ізраїля в ООН, обмовка не за Фройдом, але про Ердогана. Думаю, знаєш, Ердан кажемо, ще Ердоган розуміє. Да. Два пишемо, три подумки. Що робити, власне, з цим розумінням? Ну, по-перше, Ізраїль нарешті почав говорити те, що ми хотіли, щоб він говорив давніше. Ну, а що Іран? Ну, Іран скрутив дулі та й сидить собі. Ну, кажіть, нам мова ця приємна. Багато регіональних змін відбуваються, які спонукають до цього. Перш за все, російська позиція по Хамасу. І зрозуміло, що в Ізраїлі це викликало серйозне збурення всередині суспільства і в елітах, перш за все. І те, що вони кулуарно говорили, те, що вони розуміли чудово, але в силу своїх регіональних розкладів вони все одно зберігали відносини з Росією через те, що Росія в Сирії фактор, і відповідно для них важливо було не посилювати Іран. І вони на сьогоднішній день наважились на те, щоб це артикулювати. Причому цікаве дуже формулювання. Вони це будуть робити виключно через призму Ірану. Тобто Росія, не те, щоб Росія зло, але Росія ледь не маріонетка в руках Ірану. Якщо ми подивимось саму заяву прискіпливіше, то ми побачимо, що іранський тероризм, іранські дрони і Росія, яка співпрацює з Іраном, тобто Іран руками Росії фактично атакує Україну і їх тероризм розповсюджується світом. Ну, я думаю, що Росії, звісно, не дуже комплементарне формулювання, коли вони залежні від Ірану і фактично є маріонеткою в руках Ірану. А це буде нарощуватися Ізраїлем. Також цьому посприяла ситуація на Південному Кавказі, де черговий виток Карабахської війни фактично завершився поверненням територій цілісності Азербайджану над Карабахом, але при цьому депортацію вірмен, що зараз створює це напруження. І повернута 907-ма, по-моєму, правка в Сполучених Штатах, яка забороняє продаж зброї Азербайджану. І, відповідно, зараз і Туреччина, і Ізраїль не можуть співпрацювати з Азербайджаном в тому вигляді, як це було раніше, який для Ізраїлю був надвищим кінжалом над Іраном. Тобто роль Азербайджану тут зменшилася, і він стає більш токсичним активом для самого Ізраїля. Угу. Тому їм потрібно змінювати вектор. Для них ситуація в цілому змінюється, в якому підтримка України може бути якраз цим інструментом посередкованого тиску і обмеження можливостей Ірану. Співпраця з Ізраїлем поки що неформально буде нарощуватися, а зрештою і формально так само для неї простір з'явився додатковий. І те, що зараз спостерігаю і всередині Ізраїлю, скажімо, і по певних випаровуваннях інформаційних, назвемо це так, в тому числі не публічних, то дійсно зараз ця співпраця збільшується вже прямо цими днями. Я ти? Давайте. Маємо от власне повідомлення від Кабінету міністрів. Україна не має наміру продовжувати контракт на транспортування газу після 2024 року, але готова домовлятися з країнами Євросоюзу. А це не споганить оті домовленості зі Словаччиною, які вже є. От ніби вони є, і там сподівалися, що Україна зможе, а Україна каже: "Ну, друзі, фініш так фініш. Умерла, так умерла". Чи кожен по-різному просто сказав чи одне і те саме? Чи це трактування? Так, просто що тут розуміти? За цими словами може приховуватись наступне. Україна готова стати хабом для газу в обмежених кількостях поставки російського газу, які є критичними для декількох західноєвропейських, центральноєвропейських, перш за все, держав, можуть відбуватися через Україну, але якщо це контракти цих європейських компаній з Росією, в яких Україна є виконавцем, підрядником в контракті з
західними партнерами. Україна не буде вести перемовин з Росією, не буде грати в ці іграшки політичних взаємозалежностей, але при цьому якийсь об'єм газу Україна цілком вирогідно може продовжити транспортувати, якщо це питання критичної національної безпеки для наших західних партнерів, і вони домовляться з Росією. В принципі, цього ми і жадали всі попередні роки, допоки у нас існував просто контракт з Російською Федерацією на транспортування. Ми ж якраз таки і хотіли бути хабом безпосередньо. Просто зараз це мало для нас і безпекові, і політичні ризики. Росія перестає постачати, каже, що Україна краде, не краде, зменшують просто об'єми. Тиск зменшує до того, який є, передбачає, що Україні приходиться свій газ піднімати для того, щоб підтримувати життєдіяльність газотранспортної системи. Менші об'єми, ніж за контрактовані постачали, багато різних маніпуляцій. Україна знімає себе ці ризики, але при цьому і повністю вимикати трубу, говорить, що окей, ми можемо з цим і поврімініти. В принципі, подивимося в залежності від того, які будуть умови і які будуть потреби. Це стає з доволі токсичного для України активу, навпаки, стає нашою сильною позицією в перемовинах з нашими західними партнерами і їх перемовинах з Росією. На хорошій ноті завершуємо нашу з вами розмову. Пане Олеже, Олег Саакян, політолог, він був гостем нашої студії.